чув від одного адвоката про кримінальну справу від НАБУ, які використовували ізраїльську техніку для спостереження через інтернет за одним із відомих людей. Йому вміняють недекларування місця проживання кримінальної справи. У мене питання до НАБУ. Шановні так звані слідчі, або яка кримінальна справа за недекларування, де живе людина? Ви що, взагалі не вчилися в університетах? Нагадую, що за недекларування фактично максимум – це адміністративна відповідальність. Все. І не більше того, яка кримінальна справа? Ви що там, з глузду з'їхали чи що? Де вас набрали? У мене до вас запитання. До НАБУ. Аго, директор. Ти кого набрав? Вони навіть вправі не розуміють. Дятли вони, а не фахівці. Людина не зобов'язана декларувати, де вона живе. Вона може задекларувати місце прописки, так званої реєстрації, яка є в паспорті книжці або в ID-карті. І все. Вона не зобов'язана декларувати, де вона живе. Максимум буде штраф. І все, якщо вона не задекларує місце проживання. Нове чи що? Вона не зобов'язана це робити. Тому це нонсенс, кримінальна справа проти відомої людини. З глузду взагалі НАБУ з'їхало кришею. Там, мабуть, потрібен психіатр, але і психіатр не допоможе. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП – 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП – 1000 гривень. Нестандартні на ситуація з ТЦК та СП – 1000 гривень. Що тут сюди входить? Консультація, а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися не правовим методом від ТЦК та СП. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube-канал. Доб'ємо до 10 тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд – 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу – від 100 до 300 доларів, в залежності від складності запитання. А також ведення кримінальних справ – 100-150 доларів. Саме так. Підпишись, зроби лайк, репост, якщо хочеш стати спонсором цього YouTube-каналу. Жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.